Його робочий день триває близько 16 годин на добу. За цей час тракторист комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Михайло Куник встигає почистити від снігу 5 дільниць. Я на ногах з 3 утра і 4 виїхав. І Вавілова ось ще почистив, 8 березня, Городок. Оцей ракітний. О 10-й ранку Михайло Миколайович на ввіреному йому тракторі чистив двори у 273-му кварталі. Роботу досвідчений тракторист виконує якісно, на совість. Головне, щоб люди були задоволені, хоча і навантаження серйозні. А ще чоловік сподівається, що в цьому році природа буде прихильна до комунальників. Може не завалить нас сьогодні, я буду через день. Будемо працювати. Два трактори «Прилуки Житлобуд». Саме стільки снігоочисної техніки на балансі підприємства чистять від снігу двори багатоповерхівок, віддалених мікрорайонів та центральної частини Прилук. Працюватимуть, допоки не приберуть усе, обіцяють комунальники. Я думаю, що прилучани оцінять. Я рахую, що ми на добре справилися сьогоднішнім першим снігом, так би мовити, за цю зиму. Так що, я думаю, будемо виконувати свої роботи в повному обсязі і добру послугу надавати прилучанам. Незабаром автопарк снігоочисної техніки «Прилуки Житлобуду» поповниться на 2 одиниці. Кошти на придбання новеньких тракторів виділено з міського бюджету. Щоправда, турбує керівництво кадрове питання. Постає саме найголовніше питання – це кадрове питання трактористів, тому що воно є і в других комунальних підприємствах, нас особливо. Якщо ж 2 трактори, то ще потрібно людей. Так що цим питанням ми будемо займатися. На 15-ту годину вівторка, 3 грудня, всі прибудинкові території багатоповерхівок були розчищені від снігу.